Понеділок, 16 березня, 7 година. На причалі по провулку Проточному поодинокі пасажири сідають в баркас, який перевезе їх на дачі. Ситуацію, яка склалась тут останнім часом, коментують так. Я вже 4 роки плаваю на ту сторону і дуже дякую цим хлопцям, що вони працюють. Це розговори де о мелкому і середньому бізнесі, який хочуть задавити, я так вважаю. От. Дуже точно, ось побачите, скільки вони пливуть, дуже точно, туди і звідти. Друга сторона, плавають в основному пенсіонери. Для них це продовжує життя. Вони є негожі з паличкою, все одно пливуть туди і пливуть звідти. Зробіть щось краще, тоді ці просто відпадуть. Давайте конкуренцію, нема конкуренції, задавить. Дуже задоволені оцим перевізником, який зараз нас повезе на дачу. Люди роками працювали, не робляли собі, а тепер наготові хочуть прийти і віджати це все, як у нас заведено в країні. Це неправильно і непорядно. Перевізник дуже гарний, постійно йде на зустріч дачникам. Капітан судна говорити з нами на камеру відмовився. У приватній бесіді розповів, що його баркас розрахований на перевезення щонайменше 100 пасажирів, серед них сидячих – 60. Вимогу про перевезення одним судном 12 пасажирів називає безглуздою. Його підтримує і голова ініціативної групи дачників та перевізників Борис Романченко. Чоловік говорить, що, на його думку, існування нового причалу економічно є недоцільним. Ще до початку зведення причалу було зроблено письмові запити до органів влади, в яких люди просили пояснити доцільність будівництва нового причалу. В перших же відповідях влади повідомлялися, що старий причал буде порізано на металобрухт, тому що він не має відповідної легітимності. Старий причал стоїть на ґрунті, він нерухомий, на відміну від нового. Треба було б зовсім трохи грошей з міста, і ці гроші були готові надати самі перевізники, щоб привести його до належного стану. Адже час на ньому теж дався в знаки. Новий причал обійшовся місту в 3 мільйони гривень. Конструкція нового причалу така, що де-факто одночасно до нього можуть пришвартуватися 1-2 баркаси. До старого причалу одночасно можуть пришвартуватися 5 суден. При цьому одночасно здійснюється завантаження на 5 суден, які по черзі відходять. Чоловік додає, що з ініціативи дачників у провулку Проточному було встановлено освітлення, спеціальні дорожні знаки щодо заборони паркування, підіймалось питання про ремонт дороги. Це наша ініціативна група дачників і перевізників добивалась встановлення цих от знаків, які забороняють стоянку на березі для того, щоб лишилось тільки місце для вивантаження пасажирів. Згори встановлено світлодіодні ліхтарі, їх встановлено 17 штук. Ілля Контішев, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.